Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь телеканал «Медіа Інформ». Ми працюємо для вас у прямому ефірі у студії Вікторія Синько. Одеська кіностудія та оперний театр вперше розпочали свій спільний проєкт – зйомки документально-художнього фільму «Серце під мундиром». Картину присвятили 130-річчю написання опери Катерина Миколи Аркаса. Отже, тему сьогоднішньої програми будемо обговорювати з гостями нашої програми. Я вам їх раду представляю. Це директор Одеської кіностудії, співавтор сценарію та продюсер стрічки «Серце під мундиром» Андрій Осіпов, а також продюсерка стрічки «Серце під мундиром», директорка компанії «Одесафільм» Ганна Дольчева. Дякую, що завітали до нас у студію. Але перш ніж перейти до обговорення нашої програми, я всіх запрошую до перегляду тізеру документально-художньої стрічки «Серце під мундиром». До уваги! Морозним днем у лютому 1891 року Микола Миколайович Аркас завершує роботу над оперою «Катерина». Але шлях до слухача буде нелегким. До того ж, вимушене семирічне відвідування цензурних відділів осередків царської Росії завдадуть серйозної шкоди здоров'ю композитора. І все одно, сьогодні, 130 років по тому, слухач продовжує щиро аплодувати авторові улюбленої опери «Катерина». І перше, що хочеться дізнатися, це перший спільний проєкт. Здається, я за роки незалежності у нас такого не було, так? І щоб та кіностудія, і так і опера була поєднання у фільмі. Це раніше було ось якось в радянських часах, це було частіше, бо так було. Коли телевізійні концерти знімали по замовленню глядачів. Так. Ну, напевно, так. Тобто як виникла ідея, чому зараз в цей час? На Одеській кіностудії працює чудовий чоловік Ігор Козлов-Петровський. Він режисер, і він такий генератор цікавих ідей. І він час від часу приносить такі проекти. І він прийшов, каже, слухайте, 130-річчя опери. Я кажу, я в цьому нічого не розуміюся, але розкажіть. Він мене зацікавив, і я сходив на виставу до оперного театру, подивилися, це винятковий музичний твір. Потім я почав вивчати саме життя Миколи Аркаса. Видатний українець, за походженням грек, що, до речі, доволі часто в Україні буває. І, відповідно, ми, коли в команді розглядали можливість, який проєкт подавати як документальний ігровий фільм на 14-й конкурс Держкіно,
Він був в жовтні місяці минулого року. Ось Анна, як керівник підприємства «Одеса Фільм Продакшн», запропонувала, давайте цей проєкт подамо. І ми його презентували офіційно. На жаль, держава не знайшла грошей на нього, але це нас не зупинило в роботі. Як ви бачите, зараз є вже відзняті підготовчі матеріали, проведені роботи з локаціями, з акторами. Навіть і Анна Васильівна Дочева попала в склад акторів. Ну, це сталося тому, що заощаджуємо на всьому. Ага, ну я вам скажу, що можна російською. Так, будь ласка, так якщо зручно. Достатньо цікаві були зйомки. Натура предусматривала по сценарію виключно, щоб була зима, сніг і крайня сцена утопиться в прорубі. Поэтому ждали, поки буде определенна погода, поки сніг буде. Було холодно, але команда працювала дуже цікаво, швидко, тобто замерзнути не прийшлося. Що було, які були складнощі ось в плані акторської гри? Можливо, щось, знаєте, от вам найбільше таке вас вразило? Не можу сказати, що було складно. Мені здається, що важливо, що була правильно поставлена задача режисерам. Тобто, розуміли, що потрібно робити. У нас навіть була сцена, де в кадр должны были попасть козы, и мы понимали, что мы должны снять только с первого дубля, и у нас получилось, побежали, режиссер кричит, ой, что-то там не то, кто-то в кадр попал, но когда посмотрели, очень даже все гармонично получилось. А чи складно бути, знаете, одночасно и акторкою, и продюсеркою? Чи навпаки, це зручно, знаєте? Ні, мені було не складно. Я в той момент, на самом деле, Андрій Алексеевич підшучував надо мною. Ну що ви там, вже вийшли в роль? Ну, як-то не можу сказати, що було складно. Навіть не було як такового волнення. Понимала, що мені, наверное, за що я більше всього переживаю, вот виконати роль і щоб режисер був доволен. Щоб дійсно ми чекали, коли вже буде відснят матеріал, щоб посмотреть в итоге, що вийшло. І головне, що режисер і генеральний продюсер довольні. А це у вас перший є досвід акторської гри чи ні? Чи ви... У мене був опит в фільмі «Фірми будущее», знімали для Інтера серіал. І ну, у мене була епізодична роль, там буквально пару секунд. Ну, це вторая роль, якщо так можна. Але сказати. Друга роль і вже головна, слухайте, це вже досягнення певне. Це, так? Да. Доведеться затвердити далі. Ну, слухайте, так, це вже справа за вами. Коли почали роботу? Тобто я розумію, що спочатку було на плані все на ідеї, так? Ось до вас прийшли, запропонували. Далі, як все пішло? Як йшли на зустріч вам представники оперного театру? Їм сподобалась ваша ідея? Ну, давайте з самого початку. Так, так. Сама ідея виникла десь, напевно, рік тому. Прийшов Ігор Анатолійович Козлов-Петровський, каже, от я як режисер маю таку ідею, давайте будемо розробляти, попрацюємо над сценарієм. Він для якогось одного з одеських телеканалів знімав сюжет в Миколаєві про Миколу Аркаса. І, відповідно, почали розвивати. Вже в жовтні був повністю написаний сценарій до цієї стрічки. І найприємніше. Звичайно, одеська опера на висоті, надзвичайне сприяння і в спілкуванні, і постійному зв'язку, і взаємодії. Ну, я буду дуже радий побачити їх на прем'єрі як партнерів. Мені приємно з ними працювати, особливо подякам. Я постійно контактую з Сергієм Калючем Мюльбергом. Дивовижна людина, гарний професіонал. Ну, і сам акторський склад, який ми будемо задіювати, це в основному актори оперного театру. До речі, скільки у вас акторів задіяно? Чи достатньо велика кількість, чи ні? Ну, не знаю. Зараз ви мене заскочили зненацька. Зараз спробую згадати. Думаю, що близько 10 акторів, бо це розповідь про, власне, про Аркаса, а не про Катерину. Бо цікава річ, я хочу вам сказати і вашим глядачам, так, що Микола Аркас був з родини високоосвічений, його родина – це одні з засновників Миколаєва. Вони мають високий статус, а він уже нащадок цих тих греків, які припливли засновувати Миколаїв. Він служив на військовій службі, але весь час хотів займатися творчістю. І ось їх родина, яка знала Тараса Григоровича Шевченка, вони прекрасно, всі діти цієї родини знали на пам'ять майже весь Кобзар. Да. І він наважується дописати до класичного твору ще одного героя.
Уявляєте, як в класичному творі так. додати ще одного героя. Він це його додає. Це ризик, слухайте. Це певний. Ризик. І крім того, уявіть собі, коли людина без класичної музичної освіти пише оперу. Причому оперу українську. І в Україні не вдається її поставити, бо діє Валуївський циркуляр, заборона на все українське. І вперше її ставлять в Санкт-Петербурзі. Це якийсь дивина. Парадокс. Але тут за цим криється його особиста історія. Увіть собі, провінційний Миколаїв, кінець 80-х років позаминулого століття, і поважний Микола Аркас дізнається, що його донька вагітна поза шлюбом, наречений відмовився. Хочете казати так, що повторюється історія доля Катерини? Тобто та, дуже схоже, дуже схоже, тільки батько прихистив свою доньку, захистив, а в Катерині вони нам вигнали. Так, зла іронія зіграла, бачите, так. злий жарт знову ж таки. Так. Чому саме йому присвятили ось твір? Тому що ось таке так співпало його 130-річчя написання, так, і він видатна особистість, так? Взагалі, як ви вважаєте, у нас в сучасності наразі достатньо йому приділяється уваги? Чи він недооцінений все-таки діяч? Ви знаєте, його, напевно, шанують в Миколаєві, є вулиця Аркаса, є така там пам'ятний знак Аркаса, а по всій Україні не знають, хто це такий, а це дивовижний чоловік, який боровся все своє життя, і останні роки він скоротив тривалість свого життя тим, що намагався пробити цей твір. Це він би міг ще довше жити, але він віддав це, практично спалив себе. І прем'єра відбулася, коли йому залишалося жити, ну там, лічені дні. Ось така. У вас називається фільм документально-художний. Там чого більше, документалістики чи все-таки художні? Ну давайте спитаємо. Так, будь ласка, Ганна. Сценарій написан достатньо багато сцен і документальних, і ігрових. Но я думаю, що все-таки документальний більше. Про життя, про творчий путь, про волнение, про работу над оперой, все-таки документальных моментов будет очень много в фильме. Тобто акценти більш зміщені, не як ви вже на попередньо казали, не на саму героїню та Катерину написано, так, на твір Тараса Шевченка, а саме на життєвий шлях і творчий, так, Миколи Аркаса, так, як він написав саме цю оперу. Да, я да, про життя його в рамках опери, в рамках того, що він намагався її дописати, вивести, хотіла сказати, транслювати, но не транслювати, да, поставити театральну эту постановку и с какими сложностями он сталкивался. Коли приступили до роботи, не знаю, до перших, знаєте, днів знімальних? А коли ми все розхитувались, був чудовий сніг, там треба було сніг в кадрі. І тут передають, що все, сніг стане. Якби ми знали, що стільки ще буде снігу, ми б ще би готувалися більше. А так ми вже в останній момент поїхали знімати, таке сліпуче сонце було, вже сніг танув, і через кілька днів геть його не було. І ми так раділи, що ми встигли. Ну, мабуть, прийдеться ще пару сцен зняти. Якщо буде можливість, якщо сніг залишиться. Нам по сюжету не потрібно, бо насправді Ганна права в тому, що самі ігрові моменти, вони лише слугують фоном, підкреслюють його велич, постать. Нам важливо розповісти, що це за людина. Важливо розповісти про унікальну оперу Катерина. А чому ми так поспішаємо працювати над цим? Ну, відповідь проста. Мені дуже хочеться мати спільний проєкт з Одеським оперним театром, адже і Одеська опера, і Одеська кіностудія – це обидва підприємства державного сектору економіки, обидва підприємства, які підпорядковуються Мінкульту. Я сподівався, як продюсер, що нам буде легше шукати фінансування. Сподіваюся, що я не помилився. Ага. Тобто це ще далі, це ще в процесі відбувається. Ще буде так? довго. Ви сказали, що держава вас поки не надала фінансової підтримки. Є якісь певні інвестори, які підтримують, які мають? Ну, це грошові кошти Одеської кіностудії. Як ви розумієте, я не можу їх відривати від виробничої діяльності. Щось ми там фінансуємо. Частина людей працюють як волонтери. Ну і, звичайно, ресурси Одеської опери, приміщення, костюм. Це все в основному всі ресурси чимало. Опери і вас, так? Да, це от об'єднання наших зусиль. На жаль, цього Желання. Мало, бо нам не вистачить на знімальну техніку, освітлювальне обладнання, на монтаж, на оплату роботи працівників. А от забезпечити реквізит майданчика ми зможемо.
Тобто намагаємось виходити з цієї ситуації, як можемо. Найкращі так, фільми виходять якраз тоді, коли величезна скрута. Які місця? Де знімали? Снімали, хотів сказати, в Одеській області за... Как же Живахова гора, да, правильно? Мы так. Тогда ехали, долго искали, вроде знаем, где находится. В той местности, в оперном театре, часть съемок планируется проводиться в Николаеве, в музее, на улицах Николаева. Ну, вот как-то... Одесса, Одесская область, Николаевская область. Миколаїв теж планувати їхати, так? Зараз ви, так я бачила, анонсували, що це було знято під час зимового періоду, так, коли у нас була негода, сніг. Це був фінальний кадр, так? Да. Мені цікаво, ви ж, окрім того, що ви продюсерка, ви і головна героїня, так, виконуєте? Главна героїня... Точніше, Катерину, так, ви граєте? Катерину, но, опять же, ми знімали зараз небольшой кусок, я думаю, что мы, когда начнем снимать уже основную часть, мы все-таки найдем актрису, схожую со мной, потому что я не профессиональная актриса, я считаю, что должны работать, ну, по максимуму профессионалы. Вот. Привязывались к зимней натуре отснять сейчас, чтобы опять же завершить производство, не растягивая на несколько лет. А теперь нас ничего не сдерживает, мы уже можем работать теперь в интерьере. Теперь уже Катерину утопили. Ви пішли з кінця, виходить, так? З фінальної сцени. В кіно так часто буває, коли немає потреби знімати все по порядку. Це оптимізація виробничого процесу. В принципі, так, це правильно. Що... Так. А потім змонтуємо. А так, в іншому випадку, вам довелося би чекати ще однієї зими, аби так відзняти. А вона може і не прийти. А вона може не прийти, як в минулому році, там було, здається, там да, завжди нульова температура, трішечки снігу. От уявіть, як минулого року було б Катерину топити. Ніхто б не повірив. Да, если бы погода была, страшно было выйти на лед. Я сейчас только вспомнила, когда снимали с дрона, и я шла по замерзшему озеру. Мне было так страшно, и я на него ступаю, так знаете, прощупываю ногой, а мне режиссер говорит, да не бойся, я там уже все проходил, и у меня веса больше, иди, не бойся. А иду, понимаю, что нельзя же показать свое волнение, ну страшно, жутко. Он говорит, да там по колено, не переживай. А я все равно иду, и понимаю, что сейчас заморозится вот там вот в этом озере, и все съемки прерывать. Але холодно было? Нет, на самом деле не могу сказать. Плюс я была утеплена, на мне же было и согласно погоде, и косынка, и платье, и пальто. И плюс эмоции, конечно, работают греющие. Вот так, я згодна. Скільки, що надалі ви плануєте відзнімати? Скільки ви хочете, щоб відзняття так, цієї стрічки, вас скільки, на який час розраховувати? Це півроку, це декілька місяців? Ні, якщо буде фінансування, ми знімемо... Чекаємо фінансування? Так, ну ми не чекаємо фінансування. Перше, Ганна як продюсер, вона вже має план, бюджет, є робота з локаціями, тобто фільм готовий, залишилося лише його зняти. Тобто все є. А ви також ж і співавтор сценарію. Як так складно було, розказуйте нам. Мені здалося, коли принесла сценарій, мені здалося, що чогось не вистачає. Я сидів, міркував і... Якось серед ночі, до речі, такі поширена історія серед ночі, мені прийшла така думка, я читав різні статті про Аркаса, і я такий цілий шмат дописав, і сценаристи сказали, ну окей, да, це так добре. І внаслідок цього вийшло більш гармонійний, на мою думку. Я маю право на таку думку, бо я керівник кіностудії. І хто не согласен, не згодний, ідіть заперечуйтесь з керівником кіностудії. Так, тут зі мною або так, або інакше. Тут я проявив, скористався посадовим становищем. Ну, але мені здається, що надіюсь, що на краще. Непогано вийшло так. Скільки плануєте? Є якийсь у вас зараз запланований хронометраж стрічки чи ні? Чи це все буде потім уже видно? Ну, ми подавали в Госкіно, ну, там були обов'язкові требування, ми повинні були заповнити якісь поля, подавали. Ввиду того, що согласно этому направлению у нас финансирование было такое, и мы подавали на 70 минут. Но сейчас мы понимаем, что мы не привязаны к Госкино, у нас нет каких-то требований, поэтому мы можем сколько отснимем полезного материала, угу. И потом уже будем монтировать. Доснимать, но это опять же, если это будет за частные деньги. Звідки така назва? «Серце під мундиром». Це так, доробок сценаристів. Так, це ви? Це сценаристи, ну і в як тому числі творили? І я. Як створювали назву? Ви знаєте, це назва змінювалася багато які разів. Які були варіанти? І, до речі, що таке назва в кінопроєкті? Це лише робоча назва. Так, як вийде в прокат, так, як вийде на телеекрани, така вже коли буде кінцева назва. Зараз «Серце під мундиром»
напевно, більше відображає Аркаса, бо насправді це військовий, в статечний такий гарний, фактурний чоловік в мундирі, а всередині ніжне серце українця, який мріє творити музику, писати оперу, увічнювати класичні українські твори. Хто зіграв роль Аркаса Миколи? О, до речі, знаєте, я до свого сорому не запам'ятав його прізвище, бо ми ще мало знайомі, я його з ним не познайомився. Але це дуже відомий одеський ювелір. Він не професійний актор, але він настільки похожий на Аркаса. Це цікаво, до речі, чому ви взяли саме за схожістю по зовнішністю, так? І він, знаєте, такі виразні очі, він так глибоко дивиться, що я коли віддивлявся робочі моменти, я ж сам думаю, боже, який чудовий. А він не професійний актор, але не має жодної метушні в кадрі, він не блікує, він не робить зайвих рухів. У нас часто є проблеми з професійними акторами сказати, що кінчай грати, як в театрі, оцінки це робити. А от і в нього все було так. Ну, дуже тобто я відразу хотіла і подумала вас запитати, як щодо, чи не було проблем з непрофесійністю актора. А ви кажете, тут навпаки зіграло, так, навпаки. Що буває, професійні актори, вони переграють, гіперболізують свою гру. Так, а тут по-своєму бачиться. Так, достатньо цікаво. Тобто, зараз поки ми не можемо говорити, коли взагалі вона буде прем'єра, коли зможемо побачити. І взагалі, знаєте, всі, хто працює в сфері кіно, вони всі забобонні. Давайте взагалі не будемо ніяких обіцянок давати. Буде. Буде, але не літом, не чи в цьому році, не зрозуміло. Так, поки все ж таки хочеться, щоб хочеться, але добре. Я зрозуміла. А поки в планах, що у вас? Я так зрозуміла, першочергово отримати фінансування, так, залучити кошти інвесторів, так, хто чи окрім цього, у нас же ж постійно є робота із іншими проектами. Це лише один з ряду проектів. І я дуже вдячний, що ви на нього звернули увагу, бо. Наприклад, а чи як у вас вдається взагалі поєднувати інші проєкти? І скільки їх зараз працює? Ну, така робота продюсерів. Ми буквально за кілька днів плануємо майже вся кіностудія, весь продюсерський склад, наші працівники, знімальна група, уїхати у Вілково і починати знімати українсько-болгарський фільм. Тим часом у нас завершуються монтажні роботи над фільмом, який ми влітку знімали, тепер я турок не казак, з Вільяном Новаком. Так. І, ну, дасть Бог, навесні ми вже його представимо, бо він майже готовий. Залишилися тобто, технічні роботи. Ваш продукт, ми побачимо це зараз навесні, так? Плануємо. Добре, плануємо. Тобто ми на все воля Всевишнього. Я зрозуміла, так, творчі особистості, вони не люблять дійсно забобонні є і не хочуть ніяк прогнозувати, аби не нас наполохати, так. Цю важливий момент ось кінцевого результату. Прем'єру де плануєте показувати? Звісно, в Одесі. Звісно, в Одесі. В Одесі, якщо ми говоримо про Аркаса, так. Обов'язково Одеса, обов'язково Миколаїв. І якщо кияни будуть такі люб'язні, то і киянам покажемо. Ми в Одесі живемо, ми вже якось усвідомили, що не можна до Одеси, до одеського кіно ставитися як до меншовартісного. Ми теж горді. Ми минулого року провели величезну, гарну прем'єру фільму «Фортеця Хаджибей» в Києві, отримали велику схвальних відгуків. А потім нам наші колеги з Одеси і з Білгород-Дністровська, де відбулася частина зйомок, кажуть, а чого ви в Києві вперше показали? А ми що, не такі? І ми вирішили, ми цей підхід змінили. Ми відтепер спочатку. Головна прем'єра буде одеська, а далі як складеться. Далі вже як піде, так? Да, а далі вже як в якості подарунку. Якщо будете ласкаві, господарі, ми вам покажемо. Я вас зрозуміла, у вас такий гарний позитивний настрій. Я, знаєте, хочу вам побажати натхнення, наснаги, аби все ваше задіяне збулося. Не хочу ні в якому разі наполохати, знаєте, гарного, того очікуваного, бажаного кінцевого результату. Хай все вийде, хай все буде добре, тому що я рада і впевнена, що наші телеглядачі теж раді, коли саме виходить і можна подивитися саме одеське кіно, відснято на наших одеських просторах. Правильно? Я вам завдячую, що до нас прийшли, освітлили цю тему. Серце так під мундиром. Цікава назва, говорить дуже багато про що. Уже хочеться побачити результат. І не тільки цієї стрічки, а й тих стрічок, які ви сподіваюся, що у вас буде можливість показати робочий матеріал перший в ефірі. Так. О, було б чудово. Так. Добре, я...
Вам завдячую ще раз. Нагадаю дорогим телеглядачам, що в нас в гостях був Андрій Осіпов та Анна Дойчева. Залишайтесь на телеканалі «Медіаінформ».